вдосконалення, покращення. Спільний крок на шляху до енергетичної незалежності здійснила Україна разом з Польщею. На базі єдиного в нашій країні вищого навчального закладу нафтогазового профілю Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу відбувся міжнародний семінар провідних нафтогазових компаній. Дана співпраця – це шанс об'єднати уміння і досвід двох держав та спрямувати їх у спільне русло. Ми і Польща маємо десь одинакові проблеми в енергетичному секторі. Ми досить вагомо залежні від імпорту енергоносіїв. Десь майже монополістом по відношенню до нас була Російська Федерація. Ми маємо складні відносини. У нас сьогодні така ситуація, що ми мусимо думати, а яким чином забезпечити енергетичну безпеку держави без російського газу. Близько 10 польських нафтогазових компаній зацікавлені у партнерстві з Україною та, зокрема, з Прикарпаттям. Кажуть, що в нас не лише сприятливі умови для співпраці, але й високий рівень підготовки фахівців нафтогазового профілю. Ваш візит на Україну, то ми хочемо започаткувати практичну діяльність в галузі пошуків нафти і газу, в галузі буріння нафтових і газових свідловин, а також проєктування будівництва нафтових і газових свідловин. Також велика увага буде приділена тим проблемам, які пов'язані з загрозою різних і при аварійних ситуаціях, які зустрічаються при видобутку нафти і газу. За підсумками дводенного семінару учасники підпишуть меморандум про партнерство та співпрацю.